Вітаю усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Підсумки парламентського тижня обговорюємо із гостею нашої студії. Вітайте, це позафракційна народний депутат України Вікторія Пташник. Пані Вікторія, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, давайте почнемо з найбільш резонансного законопроекту цього тижня, можливо, і не лише цього тижня. Так званий закон про реінтеграцію Донбасу. Чому не вдалося дійти згоди і яка ваша позиція стосовно цієї ініціативи взагалі? Ви знаєте, я думаю, що рано ще говорити про підсумки тижня, тому що вчора я чула від керівників фракції про те, що сьогодні, власне, буде продовження обговорення законопроекту про реінтеграцію. Тому що є політичні сили, очевидно, які налаштовані його приймати. Є політичні сили, які відчуваються так, що би не було там написано, вони все одно будуть говорити, що це величезна зрада, вони будуть блокувати президію. І, власне, чим це закінчиться сьогодні, чи буде вдале, принаймні, обговорення, чесно кажучи, я боюся прогнозувати. Я вважаю, що в будь-якому випадку, якою би не була позиція політичної сили, надзвичайно, щоб це все обговорення проходило у парламентський спосіб, для того, щоб всі наші громадяни України, власне, могли ознайомитися з позицією тієї чи іншої фракції. Мені не дуже подобаються, знаєте, способи блокувань, виламаних мікрофонів. Мені би хотілося, щоб дискусія була би більш конструктивною. Я вважаю, що цей законопроект можна приймати в першому читанні, тим більше, що з трибуни вчора представники комітету з Нацбезпеки і оборони говорили про те, що будуть деякі положення вилучені. А власне, я хочу в цьому пересвідчитися, і тоді я вважаю, що можна голосувати в першому читанні. І власне, по цим найбільш суперечливим положенням, що ви можете сказати? Які ваші думки? От, зокрема, стосовно посилання на Мінський план, чи може наше законодавство посилатися на нібито неформальні домовленості, чи навпаки цього не можна робити? Я хочу звернути увагу, що спеціально ніхто не вживає термін Мінські угоди, тому що ніяких угод немає. Угоди – це коли у нас є певні сторони, є договір, та вони є уповноважені від цих сторін, і відповідно вони там ставлять свої підписи і повністю там беруть на себе зобов'язання. А термін, який вживався, Мінські протоколи, я думаю, що здогадуюся, чому, власне, було вжиття цього терміну, але для того, щоб було, тому що, зокрема, ми спілкувалися з професором Василенком, він це пояснював таким чином, що якраз це спроба української сторони трактувати мінські власне протоколи, мінські домовленості в вигідний для України спосіб. Тому що ви знаєте, що трактування є багато, вони по-різному сприймаються. І, звісно, ми, як Україна, і завдяки в тому числі підтримці наших іноземних партнерів, говоримо про те, що потрібно бути. А це саме тільки там припинення вогню, відведення всієї техніки, контроль над кордонами. Тільки після цього можливо говорити вже про якісь вибори на власне території Донецької, Луганської областей. Але в той же час, звісно, для того, щоб не виникало ніяких маніпуляцій, щоб ніхто не говорив про те, що начебто Україна там легалізувала власне ці мінські домовленості, було б спокійніше, якщо б дійсно цей пункт був би вилучений або перефразований. І тоді взагалі вважаю, що власне підстав говорити про якусь величезну зраду, очевидно, немає. Пані Вікторія, згадка про Крим, це маніпуляції, чи дійсно в такому законі можна включити і ситуацію з Кримом? Я думаю, що можливо, є в цьому законі є посилання на закон, який власне урегульовує виключно питання Криму, але якщо хтось розуміє, як це зробити і які саме положення по Криму мають бути ще додатково включені до того, власне, поруч з тим посиланням на інший закон, то, очевидно, це можна зробити до другого читання. Але точно не блокувати розгляд законопроекту, який, очевидно, потрібен. Ну, будемо сподіватися, що згода все ж таки буде знайдена, а тим часом хочеться поговорити і про справжні досягнення цього тижня. Це дві топ-реформи цієї осені – судова та пенсійна. Давайте почнемо з судової. Одразу хочу зачитати вашу цитату. Коли процесуальні кодекси ще не були законопроєктом та обговорювались на Раді з питань судової реформи, ніхто з членів Ради і уявити собі не міг, що станеться у Верховній Раді України. Що сталося?
Власне, так. Процесуальні кодекси, вони напрацьовувалися не один місяць, і над ними працювали не лише там представники влади, а й залучалися науковці, адвокати, люди, які спеціалізуються, власне, мають судову практику, розуміють, як це відбувається на практиці, які є, ну, мають бути, власне, прогалені, подолані. І точно на Раді з питань судової реформи ніхто не обговорював можливість навіть подібних змін, які внесли окремі народні депутати своїми правками до Кримінально-процесуального кодексу. І мені надзвичайно прикро, тому що я вважаю, що цими поправками вони фактично знівечили ту працю, яка була зроблена. І мова йде, зокрема, про поправку, про яку вже всі говорять, про яку вже висловилося і Національне антикорупційне бюро, і я бачила, там деякі міністри вже почали говорити. Це поправка пана Лозового з Радикальної партії. Про терміни, яка, так? Про терміни розслідувань, кримінальних розслідувань, які починаються з внесення інформації до єдиного реєстру і, власне, мають закінчуватися пред'явленням підозри. І якщо, наприклад, підозра не буде пред'явлена в тяжких, особливо тяжких злочинах протягом 6 місяців, в злочинах середньої тяжкості, там, 3 місяці, в злочинах легких злочинах, там, взагалі 2 місяці, здається. Це надзвичайно мало, так, наскільки? Це абсолютно нереальні строки, тому що правоохоронні органи з одного боку будуть повністю завалені справами. Якщо от протягом цих строків підозра не пред'являється, це значить, що справа кримінальна підлягає закриттю. Якщо кримінальна справа закривається, звісно, якщо закривається кримінальна справа, це означає, щоб для того, щоб, наприклад, далі продовжувати розслідувати вбивство, потрібно знов таки якісь факти додаткові шукати, додаткові докази заново. От, власне, починати кримінальну справу, що є абсолютно неприпустимо. Щоб знову мати ці кілька місяців, так? А щодо штучного затягування, крім того, що буде завал реально і колапс в правоохоронній системі, можливо, штучне затягування, де слідчі якраз будуть або розслідувати і, власне, швидко, да, і більшу увагу приділяти конкретній кримінальній справі, і, власне, вимагати якісь додаткові, власне, інвестиції від сторони потерпілого, наприклад, для того, щоб зосередити свою увагу саме на цій кримінальній справі, встигнути там зібрати доказову базу, щоб кримінальна справа не була закрита і вчасно оголосити підозру. Або навпаки, за окремо, скажімо так, додаткову плату, слідчі зможуть просто спокійно, нічого собі не робити, закривати очі там на якусь доказову базу, для того, щоб за спливом строків спокійно закрити кримінальну справу щодо тих, власне, навіть ще не підозрюваних, а осіб, які там потенційно можуть стати підозрюваними, щодо власне, яких є певна доказова. Власне, одна така правка нівелює практично усі здобутки. Це просто я не знаю, як можна було додуматися до цієї правки. І очевидно, що зверніть увагу, що Радикальна партія, я ставила цю поправку на підтвердження в залі, тому що я хотіла показати, власне, якщо є 226 депутатів, які готові нести відповідальність за це, то нехай вони за це беруть відповідальність. Адже комітет чомусь схвалив її на своєму засіданні без жодних абсолютно якихось виправлень, зауважень. Вони просто в порівняльній таблиці просто врахували її в такому вигляді, якому вона була. І тоді набралося десь 50 чимось голосів і людей, які хотіли підтримати цю поправку. Тобто вона була збита в залі. Але, подивіться, Радикальна партія не голосувала ні за цю поправку, ні потім за процесуальні кодекси, що також викликає певні здивування. По-друге, там є ще такі дуже небезпечні поправки. Зокрема, стосується, мова йде про правку пана Ігоря Алексєєва з Народного фронту, який вніс, і комітет це підтримав, поправку щодо того, що в кримінальних процесах вся експертиза буде проводитися виключно державними установами. Тобто принцип змагальності, коли, власне, сторона підсудний хоче захиститися, надати додаткову інформацію, клопотати до суду, щоб не
державна установа проводила цю експертизу, адже фактично підсудний бореться з державою, тому що саме держава є обвинувачем там в особі прокурора в кримінальному процесі. А підсудний не матиме такої можливості просити суддю залучити якихось інших експертів. І по факту ми маємо фактично монополізацію даного ринку послуг експертів. І експерти от взагалі в шоці від цього, тому що окремі експерти, зрозуміло, там будуть позбавлені роботи. Але всі юристи практикуючі розуміють, що для того, щоб встановити будь-які обставини фактичні в кримінальному процесі, в кримінальній справі, де потребують вони спеціальних знань, фактично потрібно буде звертатися виключно до цієї державної установи. Складається враження, що навіть ми знаємо, якою ця буде державна установа. Це один з київських інститутів, коротка його назва, абревіатура КНІСЕ. І це означає, що фактично одна людина, тобто керівник цього інституту, буде вершити долі всіх підсудних в будь-якому кримінальних процесі, починаючи від економічних злочинів, закінчуючи там злочинами, вбивствами, розбіями і так далі, якщо там буде проводитися. Пані Вікторія, маємо, на жаль, лише хвилину, от як підсумок, що із всім цим робити і чи можна виправити судову реформу? Я вважаю, що необхідно виправляти. Це, власне, зараз задача абсолютно всіх. І я би хотіла би, чесно кажучи, бачити законопроект від президента, який би був би невідкладним, да, поданий в зал, якраз виправлення оцих моментів, які пройшли. Тому що процесуальні кодекси, дійсно, їх потрібно було приймати. Дійсно, там багато є позитивних новел. Дійсно, від того, чи будуть прийняті процесуальні кодекси чи ні, залежала, власне, робота нового Верховного суду. І взяти, там, деякі фракції займалися відвертим блокуванням і збивали ті поправки, які, ну, взагалі точно нічого не мають спільного до якогось професійного обговорення. Але в той же час взяти і нівелювати сутність процесуальних кодексів, зокрема, внести такі зміни в кримінально-процесуальний кодекс, внести зміни, що стосуються інституту спеціальної конфіскації, від опозиційного блоку також внесена поправка, яка абсолютно вбиває цей інститут також. От три речі, їх терміново потрібно виправляти. Ну, будемо сподіватися на ці виправлення. Я вам поки що дякую за цю розмову. Дякую. Вікторія Пташник, позафракційний народний депутат України, була гостею нашого ефіру.